Рішеннями Київради. Рішеннями Київради, ви подивіться, хто за це голосував. Я відповідаю за кожне своє голосування. Жодне голосування не стосувалося знищення центру Києва. Кнопку тиснути клавішу якусь, коли поставлять це питання на голосування. Пане Георгію, як чуєте студію, бо я вас от хочу зараз трохи почути. Вечір добрий вам. Вітання. Ну, ви ознайомилися вже з питанням порядку денного, з такою ініціативою від різних фракцій, відповідно, і від частини вашої фракції. Власне, йдеться про повторне присвоєння звання Героя України Степанові Бандері. Як ви ставитесь до цього? Я побачив цей проект постанови, і, в принципі, для мене не є проблемою проголосувати за таку постанову, але трошечки здивований, тому що насправді я вважаю, що такі питання, які неоднозначно приймаються деякими, да, частиною наших співгромадян, можливо, не варто виносити на порядок денний, скажімо так. Тому що вони, ну, ви бачите, навіть в студії, які гарячі дискусії. Да? Тобто, в принципі, не є проблема, але сьогодні, і мене просто дивує, розумієте, навіть умовно там законопроект про відкликання народного депутата за народною ініціативою, наприклад, у мене там мій, да, з колегою відхилили, навіть не запросивши, наприклад, там на розгляд цього питання. Або там з осені 2019 року я все говорю про те, і там з деякими колегами про те, що треба законодавчо обмежити зарплати, максимальні зарплати в держкомунсекторі, те якось не доходить до обговорень. А тут раптом, тобто я не розумію, куди ми поспішаємо з такими речами. Я думаю, що треба після закінчення війни, після там того, як ми станемо на ноги нормально, хай наші, не знаю, там діти, внуки, правнуки, дай Бог, ну, тобто успішній Україні, скільки, спокійно. Допоки не станемо нормально. Чому проблема? Нема. Чому то проблема? Я взагалі за те, щоб вулиці називати там перша, друга, третя, п'ята, східна, західна, центральна і головна. У нас Чернівцях головна вулиця. Спокійно живе і центральна площа. Почули, Георгій Георгійович, почули вас. Так, залишайтесь на зв'язочку з нами.